В Україні до відбиття атак дронів-камікадзе залучають мобільні вогневі групи. Наші військові збивають ворожі безпілотники як з землі, так і з води. Як це відбувається, бачив Анатолій Журавльов. Він побував на одному з бойових катерів. Під час російських атак із неба у північній операційній зоні воїнам мобільних вогневих груп протиповітряної оборони доводиться працювати і на землі, і на воді. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, бійці повинні оперативно дістатися на задані позиції. На воді у цьому допомагають ось такі спеціальні бойові катери. Вони оснащені гарматами та великокаліберними кулеметами. Загалом таке судно може розвити швидкість десь 50 кілометрів на годину. Моя задача проста – спостерігати за обстановкою здорово через електронну систему спостереження та розвідки на 360 градусів. Тобто, як очі цього катера. Також, сидячи тут, по бойовій готовності номер один, можу вести вогонь. Денис каже, завдання у бійців на воді таке ж, як і у побратимів на суші. Діяти якісно та злагоджено. Від цього напряму залежить безпека мирних українців. Дуже зручно, от в мене джойстик тут є, керуюся все дуже чітко. Гармата, також тут є гранатомет, теж 30-мм. Ну і кулемет звичайний Калашникова, 7,62 мм. Навіть якщо не ця зброя, є стрілецька, тобі ж, ну, оснащено нас, ну, це всім дуже добре. Проходить злагодження. Злагодження, воно може бути як між родами військ, а для того, щоб до цього дійти, треба спочатку злагодити сам екіпаж, сам особовий склад. Ми проводимо заняття, тренування, тобто, коли катер не стає ні в якому бойовому чергуванні, особовий склад займається тренуваннями. Такий підхід дає результат. На рахунку військових моряків уже не одна знищена ворожа ціль. Роботи багато. Та частина роботи, яка касається шахедів, ну, це кожна повітряна тривога. Найбільша складність – це те, що вони атакують вночі. Більш ефективно – це вести перехресний вогонь. Успіхи бійців у захисті українського неба відзначило командування об'єднаних сил ЗСУ. Скільки цілей? Одна. Ну, перехресний вогонь. Перехресний вогонь вели, так? Да? Ну, як було відчуття? Радісне. Радісне? Ну, а що сказали самі собі? Ну, в голос не будемо казати. Під час останніх нальотів ворожих шахідів мобільні вогневі групи збили 57% від загальної чисельності на північному напрямку. Мобільні вогневі групи виконують завдання і на воді, і на землі. Це воїни зі складу військових моряків, зі складу територіальної оборони, зі складу Національної гвардії, Державної прикордонної служби України. Всі вони дуже великі молодці. Все і надалі буде робитися для того, щоб збільшувати кількість мобільних вогневих груп, а також підвищувати їх ефективність. Українські бійці наголошують, і надалі стоятимуть на захисті неба в режимі 24/7 і за будь-якої погоди. Анатолій Журавльов, Богдан Вербицький, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.